Це хлопчину ми замовили в нього пару скумбрій, пару чікенів, шашличок. Це все дуже гарно смажиться. Я весь, весь. Ціни. О, всяке таке смокотає. Зараз пивко. Пивко ще поп'ємо. От нам рис накладає дядько. Смачненький рис. Знаєш, він запакує все на пляж, щоб ми йшли. Ну. Я рису не хочу. Ні? Не будеш? Фу. Загалом, от таких всяких, штуках постійно все готується. І воно зазвичай недорого. Ціна 1 до 4. Тобто виходить за отакий от маленький шашличок прикольний, всього-навсього 2,5 гривні. Це просто халява. Це трошки більше вийде, там гривень 15, може, там 10, я вже навіть не знаю. Тобто просто супер. Ну от ціни, видно. А сусідки, і меню теж видно. Та, ну меню. Розумієш, саме головне, що тут таке меню, що